4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її щасливим мешканцям та героїчним захисникам. Обстановка у Південно-Бузькій операційній зоні залишається складною, але контролюється силами оборони. За результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції із визволення території Херсонщини з-під окупації нашими підрозділами звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляївці, Українці, Великій і Малій Олександрівках, а також Давидовому Броді Бориславського району. На різних ділянках фронту вдалося заглибитись від 10 до 20 кілометрів. Противник намагається утримати окуповані території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони. На окремих напрямках здійснює перегрупування, намагається підтягувати резерви, а подекуди залишає позиції. Відходить на безпечну відстань, знищує власні запаси боєприпасів, намагається знищити мости та переправи, або уповільнити темпи наступу наших військ. Ворог активно веде повітряну розвідку, продовжуючи техногенний шантаж і тиск на цивільне населення. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі в житлових районах тилових населених пунктів. По наших позиціях продовжує вести артилерійський вогонь, наносити ракетні удари. Надвечір 2 ракетами С-300 наніс ракетний удар по Березингуватській громаді Миколаївщини. Без втрат. 1,5 десятка снарядів важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню випустив по Очакову, маючи на меті пошкодження портової інфраструктури. Постраждалих нема. Реактивними системами залпового вогню обстріляно і Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Попереднє пошкодження не критичні, постраждалих нема. Нашу авіацію нанесено 7 ударів по противнику. Підрозділами з протиповітряної оборони знищено 3 безпілотних розвідники Орлан-10 в Береславському та Миколаївському районах та 2 гелікоптера Мі-8 та Мі-24 в районах Костромки і Брусківського. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони Півдня виконано 290 вогневих завдань. Орієнтовані втрати противника за добу складають 31 рашист та понад 4 десятки ворожої техніки, серед яких 8 танків, 26 одиниць автобронетехніки, крупнокаліберна гаубиця МСТА-Б і гарматна гаубиця. В Чорному морі вороже корабельне угрупування з 9 кораблів продовжує маневрувати без зміни району плавання та ступеню загрози. На бойовому чергуванні 3 надводних та 2 підводних ракетоносії. Загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Пам'ятайте про підступність ворога в використанні маніпуляцій свідомістю. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації. Не поспішайте поширювати навіть самі хороші новини, щоб не нашкодити проведенню військової операції. Ми продовжуємо вивільняти наші землі від окупантів. Вдячні кожному, хто ретельно допомагає, хто має витримку і гарт справжнього патріота. Разом ми сильніші, і все в нас буде Україна.